Тож до нашої студії завітав хірург-подолог Олександр Неділєв. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Вже традиційно для наших телеглядачів, ви традиційний гість, із яким ми говоримо про те, як зберегти наші ніжки красивими, доглянутими, але найголовніше здоровими. І сьогодні поговоримо про таку проблему, якої, можна сказати, соромляться деякі чоловіки та жінки, це виступаюча кістка на нозі. Але вона є дійсно дискомфортною і про неї варто поговорити. Турбує вона багатьох. І ось перше наше питання. Як виникає така проблема, як виступаюча кістка на нозі? Виступаюча кісточка на нозі має таке названня. Це халюкс вальгус, або вальгусна деформація першого пальця стопи. Визникає вона із-за неправильної нагрузки, то есть идет распределение веса с опором на как бы на арку, на переднюю арку стопы, вызывая как бы выход вот этой первой косточки. То есть здесь нет такого понятия, как все думают, например, нарастание костной структуры, абсолютно нет. Здесь идет чрезмерная нагрузка, да, и выходит первая косточка, деформируя ряд. То есть что происходит? Стопа ищет удобное положение. То есть наша стопа – это орган, который позиционирует нас в пространстве. И из-за каких-то воздействий, например, той же самой узкой обуви, да, мы пытаемся удержаться в пространстве. Поэтому наши косточки пытаются найти большую площадь, поверхность соприкосновения. Пристосуватися. Які можуть бути наслідки такого захворювання, крім фізичного та естетичного негараздів таких? Да, это проблема эстетическая, это проблема, вызывающая какие-то болевые синдромы, но на самом деле она очень опасная. Опасная, потому что вот эти мелкие суставы из-за изменения костного ряда могут вызывать деформацию и в голеностопном суставе, а также в коленном суставе, в тазобедренном суставе, изменяя положение позвоночника, а что и может привести к нарушению работы всех внутренних органов. Які ж перші симптоми, можна сказати, перша ластівочка того, що у людини розвивається це захворювання? Ну, в первую очередь, это какое-то чувство усталости, утомляемости к вечеру, появление натоптышей, мозолей. Это уже первые ласточки, говорящие нам о том, что есть такая патология, что она имеет возможность развиваться. Ми запитали у миколаївців, чи турбує їх ця проблема і як вони з нею борються. Я пропоную переглянути, після чого прокоментуємо про те, як насправді правильно лікувати таке захворювання, як кістка на нозі, що виступає. Тож дивимось. Проблему виступаючої кістки на нозі замовчують багато чоловіків і жінок. А чи знають, як боротися із нею? Ми вийшли на вулицю міста, щоб знайти відповідь на це запитання. Чи турбує вас виступаюча кістка на нозі? Турбує. Турбує? Да. А як ви її лікуєте? Ніяк. Не лікуєте? Ні. А чому, скажіть? Не знаю, я не знаю. Кажуть, йодом треба мати. Ну, буває. А як ви її лікуєте? Як? Просто помасажирувала. Турбує. А скажіть, як ви її лікуєте? А йодом сітку коли роблю. І більш ніяк. А чи турбує вас виступаюча кістка на нозі? Мене турбує. Скажіть, будь ласка, як ви її лікуєте? Йодом мажу. Ні, мене не турбує. Ну, я знаю, що є таке. Чи турбує вас виступаюча кістка на нозі? Буває. А скажіть, будь ласка, як ви її лікуєте? Чи не лікуєте? Чому? Раньше был такой способ еще дедушек, бабушек, прабабушек, когда брали катушку от ниток деревянную и вставляли между первым и вторым пальцем. Опитані миколаївці зазвичай при проблемі виступаючої кістки на нозі не поспішають звертатися до лікаря та займаються самолікуванням. Саме тому про те, як правильно боротися з цим захворюванням, вам розкаже наш ранковий гість. Тож, Олександре, як ми бачимо, як миколаївці намагаються лікувати цю проблему, але від вас хочеться дізнатися, які ж традиційні методи лікування, як лікарські засоби, масажі, можливо, якась гімнастика, оперативне втручання, фіксатори, що є наразі актуальним?
обратите внимание на сюжет, что, в принципе, касаясь статистических данных, больше всего эта проблема возникает у прекрасного половины человечества, да, это из-за гормонального дисбаланса, это из-за предпочтения ношения модельной обуви. Мужчины сталкиваются с этой проблемой тоже, но крайне редко. И иногда пациенты путают понятие халюс-вальгус от различных других деформаций, которые вызываются на косточке, таких может быть как подагра и еже с ними. Что касается лечения, я рекомендую не лениться изначально, не лениться и посвящать свое утро хотя бы пару минут с какого-то тонизирующего массажа, подготавливая свою стопу к нагрузке за целый день. Приходя вечером домой, можно использовать теплые ванночки, о которых мы с вами разговаривали на прошлых программах, соевые растворы, которые имеют возможность как бы расслабить мышечную, да, вот, структуру стопы, выполнять какие-то расслабляющие массажи. Вальгусная деформация, она подразделяется на или делится на 4 стадии. Вот на первых двух стадиях еще возможно какое-то консервативное лечение, вот, используя ванночки, массажи, препараты, какие-то фиксаторы, которые будут выпрямлять, ну тоже те же самые фиксаторы, это не панацея, и они будут правильно использоваться только тогда или приносить свой результат только тогда, когда все это происходит в комплексе. Но из-за того, что основная патология возникает физически, да, то есть деформация, то и исправление в основном только оперативное. То есть третья, четвертая стадия, кроме как оперативного вмешательства, к сожалению, вы не исправите эту проблему. Але все ж таки є варіанти при оперативному втручанні або на перших-других стадіях, при неоперативному консервативному лікуванні вилікувати ці проблеми, зробити ніжки здоровими. Да, консервативне лічення можливо і на першій-другій стадії можливо исправити, дать правильний рост, як говориться, пальцю. Это тяжелая патология, патология, которая приравнивается к вывиху, патология, которая приравнивается к перелому. Поэтому запускать эти проблемы абсолютно не нужно. А еще можно попередить нарастание кистки? Да, как я выше говорил, что главное не лениться, да, и уделять своим ножкам больше внимания, больше любви. Ведь это тот орган, с которого мы начинаем свой день. Поэтому пару минут уделить массажу, пару минут уделить ванночкам, как в начале рабочего дня, так в конце рабочего дня. И самое главное, это не заниматься изначально самолечением, а все-таки обратиться к специалисту, неважно на какой стадии, доктор подскажет, как правильно вести себя. Також хотілося б дізнатися, що ця проблема, виступаюча кісточка, ця деформація, вона також супроводжується часто больовим синдромом. Чи можна якось зняти цю біль, хоча б тимчасово для людей, а потім вже переходити до лікування? Чи є така можливість? Так, звісно. Используються різні групи препаратів, такі як анальгетики або нестероїдні противовоспалительні препарати, как перорально, да, то есть випив какую-то таблетку или порошок, так і місно. Но я хочу немножко предупредить вас, что все-таки эти группы препаратов, особенно нестероидно-противовоспалительные, они имеют ряд побочных эффектов. Поэтому обезболивающие препараты – это не препараты лечения. Это лишь препараты для того, чтобы снять боль, да, до того момента, как обратиться к специалисту, который подскажет непосредственно лечение. Поэтому очень осторожно с такими препаратами. Дякуємо вам за такі корисні поради. Я думаю, що завдяки вашим порадам впродовж усіх циклів наших ефірів дійсно ніжки наших миколаївських жінок та чоловіків будуть здоровими, красивими. І дійсно вони не будуть стикатися з тими проблемами і хворобами, про які ми з вами говоримо у наших ранкових ефірах. Дякуємо нашому ранковому гостю, хірург-подолог Олександр Неділєв сьогодні в студії «Нового дня».